23 квітня українські засоби масової інформації сколихнула новина про зупинення надання консульських послуг українцям за кордоном. Це рішення викликає сумнів як з точки зору законності, так і з точки зору доцільності його для української держави саме зараз. В результаті ми отримали рішення, яке не тільки не вирішує жодних проблем, а й тягне серйозні репутаційні ризики для української держави. Що таке консульські послуги? Консульські установи України в першу чергу направлена їхня робота на те, щоб захищати інтереси громадян України, фізичних, юридичних осіб за кордоном, сприяти поновленню їхніх порушених прав. І це не тільки видача чи продовження дії паспорту. Це і нотаріальні послуги, це і засвідчення актів народження, смерті. Також українські дипломати виконують певну гуманітарну місію, яка полягає в тому, що вони надають допомогу в випадках нещасних випадків, в випадках ДТП, відвідують ув'язнених українців у місцях позбавлення волі в країнах перебування. Цього всього комплексу консульських послуг позбавлено відповідно до листа МЗС. Звичайно, аналізуючи це рішення, тут треба для себе дати відповідь, на що воно направлено, для чого. Адже коли український громадянин не має дійсних документів за кордоном, в нього виникає дуже багато проблем. В першу чергу ця людина втрачає певну правоздатність, тобто вона не може відкрити рахунок банку, вона не може працювати приватним підприємцем, особи можуть втрачати статус особи, яка перебуває під захистом. І тому людям необхідно буде якимось чином набувати іншого статусу, чи статуса біженця, чи іншого у взаємовідносинах з цією державою. Звичайно, органи чи влада тієї держави, де перебувають наші громадяни, також буде реагувати. Але слід розуміти, що ніхто цих людей депортовувати і висилати назад до України не буде. Таким чином, це не призведе до того, що ці люди зможуть добровільно поповнити лави Збройних сил України. Крім того, і по формі це рішення, знову ж таки, має до себе дуже багато запитань. Наша Конституція передбачає, що будь-який посадовець чи будь-який державний орган зобов'язані діяти виключно у межах та у спосіб, передбачений Конституцією України та законодавством України. І коли таких гарантованих прав громадянина, як отримання українського документа чи отримання консульських послуг, позбавляють листом, виникає одне логічне запитання. А в межах яких повноважень це зроблено? І чи законний цей спосіб? Слід зазначити, що очевидним є факт, що, мабуть, ці дії направлені на те, щоб сприяти чи стимулювати повернення громадян із-за кордону на батьківщину. Однак це може призвести до абсолютно протилежного ефекту. Повертати громадян потрібно не хейтом, не погрозами, не обмеженнями, а потрібно створювати такі умови, коли ці люди, які отримали європейську освіту, які знають іноземні мови, будуть самі повертатися. Адже зважити треба і на те, що є серйозні демографічні проблеми. Зокрема, минулого року, 2023-го, в Україні народилося 180 тисяч дітей, а померло близько 600 тисяч людей. Це ще не враховуючи тих, які виїхали. Цілком очевидно, що є серйозна демографічна проблема. І отут якраз завдання наших чиновників, нашої влади, вирішити цю проблему, а не сприяти її посиленню. Адже такі ж демографічні проблеми є і у інших країн, і ці країни з задоволенням нададуть українцям і роботу, і освіту, і місце проживання. От саме про це треба думати і на це зважати, коли виносяться такі рішення.